парни, чуть-чуть движение. Не становитесь 3-1. Встаньте 2-2. Встаньте 2-2. Движение. Ара, движение. Да. Еще, еще яро. Уходи, уходи. Пойдет. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч недільного ігрового дня на Street Football Challenge Київ. Дивізіон Бронз. Вишгород проти МФК Дебс. Команди з різних полюсів турнірної таблиці. А Вишгород після попереднього сезону прийняв рішення понизитися у класі із дивізіону Сілвера до дивізіону Бронз, але поки що у двох стартових матчах вишгородці зазнали двох поразок і з нулем перебувають на дні турнірної таблиці. З іншого боку, Дебс теж подолав перед стартом цієї кампанії аналогічний маршрут. Команда провела невдало попередній сезон у дивізіоні «Сілвер» і тепер виступає у лізі рангом нижче. У дивізіоні «Бронз», щоправда, Дебс стартував значно впевненіше, на відміну від Вишгорода. Жодної поразки ще не мають у своєму пасиві «Лошак» та компанія. І, зокрема, на другій сходинці перебувають дві перемоги та дві нічиї, відповідно 8 балів після 4 зіграних поєдинків. Так, давайте будемо переходити до стартових протоколів. Рефері призначає вільний удар. Та ні, там одна їй перед цим в руку попав. Давайте після цього стандарту якраз перейдемо до знайомства зі стартовими протоколами. Будеш бити? Так, м'яч встановлено на лінії штрафного майданчика. Скидка під удар. Пробиває, зрештою, Віталій Лимар, але цей удар було заблоковано. Ще один стандарт. Лимар. Нога не зміг повернути на Лимара. Отож, давайте до стартових протоколів будемо переходити. Номінальні господарі ФК Вишгород у біло-синіх кольорах. В воротах перший номер Леонід Шамчук. Польові гравці 11-й Олексій Богдан. Номер 6-й Роман Кащук. 77-й Віталій Лимар. 15-й Ігор Михайленко. 10-й Олександр Нога. 9-й Євгеній Носач. Відкладене порушення правил у пасиві Дебс. Далі номер 9 Євгеній Носач, 3 Віктор Олексюк, 5 Андрій Плетінь, 7 Каха Пушкарьов. До речі, вітаємо Каху із поверненням на поля Street Football Challenge Київ після тривалої відсутності через травму. Номер 69 Назар Феденчук. Так виглядає стартовий протокол ФК Вишгород. МФК Дебс. В воротах Роман Башаєв, 2 номер. Польові гравці 33 Аристарх Олександровський. 21-й Ярослав Бабич, номер 10-й Вадим Гребенюк, 9-й Віталій Грушко, 11-й Дмитро Лещенко, 14-й Антон Лошак, 17-й Олексій Смоляр, 3-й Владислав Таран та номер 7-й Максим Фролов. А зараз перший гол забиває у цьому матчі Аристарх Олександровський. Начебто нескладний, несильний удар з дальньої дистанції, але, м'яко кажучи, не виручає свою команду. Леонід Шамчук повинен був впоратися з таким-то ударом. Але інколи таке трапляється. Попереду ще надто багато часу, тому не варто посипати голову попелом. Отож, на 5-й хвилині Дебс починає підтверджувати статус фаворита у цій парі. 0-1 на користь команди в чорному. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Фол проти Гребенюка. 1-1 за фолами. Так, Дебс, як ми вже згадували, 8 очок має після 4 зіграних матчів. Жодної поразки, 2 перемоги, 2 нічиї. У попередньому протистоянні Дебс каменя на камені не залишив від Modus X. Нищівна перемога минулого вікенду з рахунком 11-2. Що ж до Вишгорода, то команда зі старту сезону зазнала 2 поразок.
Зокрема, в останньому турі Вишгород нав'язав конкуренцію лідеру дивізіону «Бронз» «Френдс Тім», але у підсумку все ж поступився з рахунком 2-3. Загалом, якщо згадувати ще попередній сезон, то безвиграшна серія Вишгорода розтягнулася уже на 9 поєдинків. І завдання Вишгорода, перш за все, якомога швидше перервати цю серію. Максимально неприємна статистика для біло-синіх. Але швидкий пропущений м'яч після помилки Шамчука. А ось іще один гол. Все це поки заважає мріяти Вишгороду саме про перемогу у цьому матчі, про те, щоб перервати 9-матчеву безвиграшну серію на нашому турнірі. Вадим Гребенюк, от хто підчатував помилку, Вадим Гребенюк забиває у ворота своєї колишньої команди. 0-2 на користь МФК «Дебс». Так, Вадим Гребенюк багато сезонів вірою і правдою служив Вишгороду, довгий час був капітаном колективу, але ще перед початком минулого сезону приєднався до «Петріотс», тоді ще так називався колектив Антона Лошака. Зараз це МФК «Дебс», і ось забуває ворота колишньої команди Вадим Гребенюк. 0-2 на користь МФК «Дебс». Так, поки що ці голи заважають футболістам Вишгорода мріяти про те, щоб перервати свою сумну серію на теренах «Стріт Футбол Челендж Київ». Ну і, власне, результати обох команд, їхні позиції у турнірній таблиці, а також статистика очних протистоянь у минулих сезонах, все це лише підтверджує, що «Дебс» все-таки є явним фаворитом у цій парі. Зокрема, у двох попередніх сезонах, коли команди виступали у дивізіоні «Сілвер», саме Лошак та компанія неодмінно святкували перемогу. 3-1 у позаминулому сезоні, 7-0 у попередній кампанії. Ось зараз у цьому матчі вже 2-0 після 7,5 зіграних хвилин у першому таймі. Тому поки що все якось доволі легко та прогнозовано складається для фаворитів. Завдяки голам Аристарха Олександровського та Вадима Гребенюка чорні ведуть у рахунку. Олександровський зі штрафного пробиває, але м'яч летить повз дев'ятку воріт. Так, за фолами у нас 2-1. Понад 20 глядачів стежать за нашою онлайн-трансляцією. Закликаю вас, шановні вболівальники, не шкодуйте лайків для своїх улюблених команд. Підтримуйте їх таким чином. Ми, зокрема, рухаємося до позначки у 25 вподобайок. А паралельно на другому полі у нас відбувається матч «Тім Київ. Острота 2009». У тому матчі триває другий тайм. І поки що рахунок 1-1, а емоції у тому протистоянні продовжують вирувати. Про якісь зміни буду намагатися вас повідомляти в режимі лайв. Це вже другий матч у програмі туру в дивізіоні «Урбан Б» на другому полі. До речі, трансляція ведеться на нашому резервному ютуб-каналі «Стріт Футбол Челендж Київ». А посилання на ту трансляцію з другого поля ви можете знайти, зокрема, серед коментарів у чаті до цієї онлайн-трансляції. Так, на другому полі «Імперіал» та «Острота 2009» вже зіграли свій матч. «Імперіал» зазнав чергової поразки, на жаль, уже 18-ї поразки поспіль в рамках нашого турніру. «Острота 2009» перемогла вдруге поспіль 4-2 на користь «Червоно-чорних». А зараз якраз триває другий матч у програмі туру. В дивізіоні «Урбан Б» «Тім Київ» протистоїть третьому тайму, рахунок 1-1. Що ж до дивізіону «Бронз», в рамках якого відбувається протистояння Вишгорода та «Дебс», то сьогодні це вже другий поєдинок у цій лізі. У матчі відкриття недільного ігрового дня «Селюкс» завоював першу перемогу після повернення до лав нашого турніру. «Селюкс» без особливих труднощів розгромив дебютанта «Модус Ікс» з рахунком 7-0. Четверта поразка поспіль для «Модус Ікс». І це саме одна із небагатьох команд, яка в турнірній таблиці все-таки знаходиться нижче, аніж ФК «Вишгород». Така от неприємна ситуація у табелі про ранги для наддосвідченого колективу, для футбольного клубу «Вишгород».
Вчора також був зіграний один матч у програмі туру в дивізіоні «Бронз». Дві команди з верхньої частини таблиці зустрічалися – «Атлетіко Київ» та «Голден Стейт». У першому таймі команди обмінялися голами і по перерві не змогли схилити «Шальки» та «Резів» на свою користь. У підсумку нічия 1-1. Результат, який, звісно ж, на користь прямих конкурентів, оскільки обидві команди, в принципі, претендують на завоювання нагород. Що ж до наступних матчів, які ми з вами будемо спостерігати у лізі «Бронз», зокрема, хотілося би звернути вашу увагу на наступний поєдинок, який розпочнеться буквально за кілька хвилин після фінального свистка у матчі «Вишгород-Дебс». Це буде центральний матч туру у дивізіоні «Бронз». Очна дуель двох команд, які прекрасно стартували у цьому сезоні, які претендують щонайменше на медалі, а можливо навіть на чемпіонство будуть претендувати ці команди. Так, це «Земан Мелітополь» та «МФК Дженералс». У попередньому сезоні, до речі, їхня дуель виявилася дуже напруженою, а «Земан» вирвав перемогу на останніх секундах. Перемогу з рахунком 3-2. Сьогодні генерали, відповідно, налаштовуються взяти реванш. Це буде наступний матч, який відбуватиметься тут, на першому полі. Зараз Вишгород в атаці, Кащук під себе прибирає, не пробиває Кащук. Лимар на ударній позиції, Башаєв рятує свою команду, переводить м'яч на кутовий. Що ж до другого поля, то уже за кілька хвилин там стартує наступний матч у програмі туру в дивізіоні «Урбан Б». Теж поєдинок інтригуючий. «Сокіл» проти «Зедвіж». «Зедвіж» – це дебютант нашого турніру, який минулого вікенду здобув історичну перемогу. Це команда, яку тренує Олександр Кульша. А «Сокіл» – це один із лідерів дивізіону «Урбан Б», який ще не втрачав очок, який ще кілька сезонів тому працював під керівництвом саме Олександра Кульші. Тобто нинішня команда Олександра Кульші зіграє проти колишньої. Такий буде наступний матч на другому полі. А окрім матчу «Земана» та «Дженералс», у лізі «Бронз» нас з вами очікує ще два матчі. А «Громад-2» зіграє проти «Вінцета». Цей матч відбудеться саме на другому полі, там, де зараз триває поєдинок «Тім Київ» та третього тайму. За розкладом, цей матч повинен розпочатися о 16:05. І закриватимуть програму всього туру на «Стріт Футбол Челендж Київ» колективи «Бруклін» та «ФК Лідер». Цей матч відбудеться саме тут, на першому полі. За розкладом, звітний поєдинок повинен розпочатися о 19:05. Так, дещо ми відволіклися від подій на полі, а на табло рахунок залишається незмінним. Вишгород намагається створювати моменти, але пробити поки що не вдається. Романа Башаєва. Діпсаут! Аут! Шість хвилин залишається до завершення першого тайму. МФК «Дебс», таке враження, теж трішечки збавив оберти після двох швидких забитих м'ячів. Команда більше грає по рахунку. Уже не несуться вперед, не витрачають зайві сили гравці у чорному, але моменти все одно створюють на регулярній основі. Дмитро Лещенко, зокрема, прострілював на дальню стійку, але там нікому із партнерів було замкнути цю передачу. А тим часом Вишгород бере тайм-аут. Приблизно за 6 хвилин до завершення першої половини.
нету. Повертаємося до гри на фінальні хвилини першого тайму. Лимар переходить на чужу половину, але потрібно вже розставатися з м'ячем. Передача незручна на партнера і, зрештою, не зберігає Ігор Михайленко. М'яч у межах поля. Олександровський на Смоляра. Бабич. Бабич пробиває з правої після зміщення з лівого флангу. Але впорався із цим ударом Леонід Шамчук. Каха Пушкарьов. Аут на користь Вишгорода. Вишгороду з психологічної точки зору важливо забити хоча б один м'яч до перерви. Скоротити відставання в рахунку. І зараз в атаці перебувають біло-сині. Пушкарьов. Зараз Пушкарьов фолить, так, уже сам втрачав рівновагу і просто завалив суперника ненавмисно. Але це третій фол у пасиві Вишгорода. Дмитро Лещенко. А зараз Михайленко та Бабич. Не поділили м'яч, чи не було там фолу? Начебто ні. Аут на користь Вишгорода, але Депс перехоплює м'яч на чужій половині. Михайленко чисто грає у підкаті. Можливість для контратаки. Зараз Смоляр. Так, зараз відкладений фол. Другий фол у пасиві МФК Депс. Плюс за спробу зірвати контратаку суперника, за ось той відкладений фол, отримує жовту картку Олексій Смоляр. Перше попередження у нашому матчі. За фолами рахунок 3-2. 2,5 хвилини ще грати до перерви. Пушкарьов. От Пушкарьов може розрядити свою гармату. Ще в дебюті поєдинку я зауважив, що вперше після кількох місяців відсутності ми бачимо, на щастя, Каху Пушкарьова вже безпосередньо на полі в рамках нашого турніру Street Football Challenge Київ. Повертається він після важкої травми. До речі, накидайте лайків для Кахи Пушкарьова, який дійсно відновився після травми. І ось знову, нарешті, ми бачимо його на полі. І відомий своїми потужними дальніми ударами Каха Пушкарьов, тому гравцям МФК Депс все ж таки потрібно уважніше діяти із одним із лідерів ФК Вишгород, не давати йому бити, з будь-яких дистанцій не можна давати бити Пушкарьову. Зараз Пушкарьов м'яко накидає у напрямку Лимара, Лимар не дотягується до м'яча. Четвертий фол з боку ФК Вишгород. Відкладене порушення правил. До речі, у паралельному матчі Тім Київ виходить вперед у протистоянні із третім таймом. 2-1 рахунок на користь Тім Київ. Лошак. Фролов, скидка, удар у виконанні Вадима Гребенюка.
Так, Вадим Гребенюк уже один гол сьогодні забив у ворота колишньої команди. Перед початком минулого сезону це була така собі трансферна бомба. Насправді, на Street Football Challenge Київ, з огляду на те, скільки років, скільки сезонів провів у складі Вишгорода, до того ж в ролі капітана, Вадим Гребенюк перебрався він до іншої команди, яка в тій же лізі виступала, до Patriots, нині це МФК Дебс. Зараз це вже не настільки резонансно звучить, але тим не менш. Сьогодні забиває у ворота своєї колишньої команди Вадим Гребенюк. Невдале закидання від Шамчука. Башаєв спокійно супроводжує м'яч за межі поля. 9 секунд. Тепер в МФК Дебс для того, щоб провести заключну атаку. Гребенюк, роль стовпа Беконе. От він може розштовхати всіх. Фролов. Фролов не зумів зіграти на добиванні. І все, на цьому перший тайм завершено. МФК Дебс попереду з рахунком 2-0. Повертаємося до протистояння Вишгорода та Дебс. Після першого тайму рахунок 0-2 на користь команди в чорному. Доволі впевнено футболісти у чорному провели першу половину. Забили двічі ще в дебюті. Аристарх Олександровський відзначився дальнім ударом. Звісно, не без помилки голкіпера Леоніда Шамчука. М'яч опинився у воротах. Менш ніж за хвилину по тому Вадим Гребенюк зіграв на добиванні і відзначився у матчі проти своєї колишньої команди. І саме так рахунок став 2-0. І в цілому, так, у Вишгорода були деякі небезпечні моменти, але й Дебс, варто визнати, контролював перебіг подій на полі, міг забивати навіть більше. Цікаво, що все ж таки біло-сині зуміють запропонувати своєму супернику по перерві, оскільки третя поразка поспіль.
Продовження безвиграшної серії загалом на нашому турнірі до 10 матчів, звісно, все це явно не входить у плани ФК Вишгород. Ця серія тягнеться ще з минулого сезону, фактично у 2024 календарному році, а у нас уже травень закінчується, п'ятий місяць року, тільки одна перемога на нашому турнірі у Вишгорода. Поки що цей рік складається зовсім невдало для білосиніх. Сьогодні, дійсно, якщо команда не зуміє створити диво, то 10-й матч поспіль без перемог на Street Football Challenge Київ буде для ФК Вишгород. Депс натомість матиме змогу продовжити свою безпрограшну серію на старті кампанії до 5 матчів. Але поки не будемо поспішати з висновками. Ще надто багато часу залишається в другому таймі. Нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу вас очікує центральна битва туру. В дивізіоні «Бронз» зустрінуться два претенденти на високі місця. Земан Мелітополь проти МФК «Дженералс». Не пропустіть, це буде ще те видовище. Я впевнений, що емоції, пристрасті на полі вирубатимуть, дай Боже. Вишгород переходить в атаку. Фролов чисто грає у відборі, але Фаденчук тут вчасно встигає на підмогу. Простріл не проходить у виконанні Олексюка. Можливість для контратаки Гребенюк та Фролов. Засильна передача від десятки на Максима Фролова. Любі друзі, нам буквально одного лайку не вистачає до нашої наступної мети. 25 вподобайок за сьогодні, тому хто ще не поставив, обов'язково підтримайте свої улюблені команди. А також неодмінно підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Весняно-літня кампанія у нас тільки набирає оберти, тому, звісно, попереду ще дуже багато цікавих матчів. Щоб не пропустити їх, звісно ж, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і ставте лайк під нашою онлайн-трансляцією. Так, на другому полі завершився паралельний матч у дивізіоні «Урбан Б». Тім Київ все ж таки здобув мінімальну перемогу над третім таймом з рахунком 2-1. Далі на другому полі уже за кілька хвилин розпочнеться анонсований мною двобій нинішньої команди Олександра Кульші та колишній – «Зедвіж» та «ФК Сокіл». Фаденчук у цій ситуації сам собою незадоволений, не зумів приборкати м'яч. Поки що в другому таймі все розвивається надто спокійно для МФК «Депс», але я впевнений, що змушені будуть занервувати футболісти в чорному, якщо Вишгород заб'є хоча б один м'яч. З іншого боку, третій гол від МФК «Депс» по такій грі практично закриє питання щодо переможця цієї пари. Шамчук забирає м'яч до рук. Два. На випередження грає Смоляр. Смоляр, Олександровський повертає на Смоляра у центр, але цей простріл було перехоплено. Так, Смоляр, до речі, єдиний футболіст у цьому матчі, який уже побачив перед собою жовту картку. До речі, для тих, хто стежить за всіма нашими матчами, пильно стежить за нашим турніром, на жаль, така доволі неприємна новина стала мені відомо буквально кілька хвилин тому. Зараз Богуда тільки жовтою займуться.
А зараз у нас емоції починають спалахувати з боку Феденчука, Пушкарьова. Поки що арбітри обходяться без жовтих карток. Так от, стосовно новин з інших дивізіонів, неприємної новини. Футбольний клуб «Майамі», представник елітного дивізіону, команда, яку ми кілька сезонів поспіль відзначали постійно. Команду, яка дійсно прогресувала просто шаленими космічними темпами. Ця команда, на жаль, припиняє свої виступи на Street Football Challenge Київ. Сьогодні, наприклад, «Майамі» повинен був зустрітися із Ютландією, лідером дивізіону «Голд». І цей матч було заплановано саме тут, на першому полі. О 15:20 він повинен був розпочатися. На жаль, цього матчу не буде. І загалом «Майамі» дійсно припиняє свої виступи на нашому турнірі. Команда, яка буквально за кілька сезонів подолала шлях від дивізіону «Бронз» до елітного дивізіону «Ліги Голд». Згадайте, у дебютному сезоні «Майамі» став чемпіоном дивізіону «Бронз», пішов до «Ліги Сілвер». У попередній кампанії команда стала бронзовим призером «Ліги Сілвер». Між цими двома сезонами був ще тріумф в рамках Різдвяного кубка «Стріт Футбол Челендж Київ». І, відповідно, у цьому сезоні «Майамі» уже представляв елітний дивізіон «Лігу Голд». Але, на жаль, команда дійсно знімається з нашого турніру, на превеликий жаль. Щодо інших змін, зараз Фролов пробуває у Поперечину. Каркас виручає ФК Вишгород, там ще й зачепив м'яч голкіпер Леонід Шамчук. Так, щодо інших таких новин стосовно розкладу. Щодо розкладу сьогоднішніх матчів на Street Football Challenge Київ, окрім матчу Ютландія-Майамі, який не буде зіграний, також сьогодні не відбудеться матчу в рамках туру у дивізіоні «Урбан Б». На другому полі о 17:00 повинні були зустрітися колективи «Говерла Київ» та «Ю-35». Рішення стосовно цього матчу ще буде прийнято. Дещо згодом стосовно того, чи зараховувати технічну поразку «Ю-35». Команда тільки сьогодні буквально повідомила про те, що не зможе зібратися на цю гру, чи все ж таки матч буде перенесено. З іншого боку, футболісти «Говерли Київ» не проти все-таки зіграти цей матч, перенести його. Тому ось такі зміни у розкладі матчу. Так, два матчі, які сьогодні були заплановані. Ці два поєдинки – Ютландія-Майамі у Лізі Голд та Говерла Київ Ю-35. Ці матчі не будуть зіграні. У нас, до речі, от весь час, поки ми говорили про зміни у календарі сьогоднішніх матчів, весь час тривали суперечки між представниками Вишгорода та арбітрами. Хвилини дві витратили на це представники Вишгорода, хоча вони поступаються у рахунку. Дуже дивно, що поки навіть жовтих карток не було показано представникам Вишгорода за такі емоції, за подібні розмови. Зараз, до речі, момент. У Вишгорода Башаєв рятує після удару з близької відстані від Андрія Плетеня. Дев'ять з половиною хвилин залишається зіграти в другому таймі. Засильна передача від Антона Лошака. Так, 0-2. Цифри на табло залишаються незмінними, але я повторюся, що градус напруги значно зросте, якщо Вишгород зуміє скоротити відставання в рахунку. Грушко проривається вперед. Тут першим на м'ячі опиняється Богдан.
Грушко. Грушко залишається з м'ячем. Грабанюк. Лошак. Грушко. Грабанюк. От зараз зовсім впав темп цього протистояння. Триває затяжна позиційна атака. Грушко, Лошак. Лошак, як технічно перекидав Шамчука, але знову поперечна, до речі, рятує Вишгород. Уже вдруге за тайм. Ще один удар. Цього разу від Грабанюка. Удар заблоковано. Лошак. Грушко. Скидка у центр. Пробиває, зрештою, Вадим Грабанюк. Щує сили. Але значно вище воріт летить м'яч. Ще одне перехоплення. Можливість для небезпечної атаки. Грушко. Не обіграв Олександра ногу. Смоляр. Гребенюк. Зумів переграти Каху Пушкарьова. Зіграв ризиковано, оскільки фактично був на позиції останнього захисника. Але м'яч зберіг Вадим Гребенюк. Зараз Гребенюк уже не переграє Богдана. Лимар. Лимар! Угловий і відложений тип. Так, Башаєв на кутовий переводить. Плюс відкладений фол у пасиві Депс. Перше порушення правил, до речі, тільки зараз у другому таймі. Уже аж на 14-й хвилині. Лимар. Не розхитав кількох суперників, але м'яч підхопив Богдан. Зараз момент у Пушкарьова. Олександровський заблокував цей удар. А зараз забиває Вишгород. Подивіться, от те, про що я говорив. Ось цей гол точно. Точно додає інтриги. Хорошо, бо таймаут така не ваша річ. Так, 1-2. От начебто з нічого прийшов цей гол після розіграшу стандарту. Богдан якось підставив ногу і м'яч якимось дивом влетів у сітку воріт. Так, Віталій Лимар. Асист. Виконує. А Олексій Богдан повноцінну інтригу відроджує у цьому матчі. І тим часом пауза у нашому протистоянні. За 5,5 хвилин до завершення другої половини тайм-аут бере ФК Вишгород. Ми повертаємося до поєдинку Вишгород-Депс. Гол Олексія Богдана серйозно піднімає градус інтриги. Тепер Лошак та компанія дійсно починають нервувати. Хоча мали чимало можливостей задля того, щоб заздалегідь закривати питання переможця у цій парі. Могли забивати третій, четвертий і так далі. Але не змогли реалізувати свої шанси по перерві. Вишгород скористався напівмоментом після розіграшу стандарту.
дещо навіть підфартило. Будемо визнавати біло-синім у тому епізоді з забитим м'ячем. Але факт залишається фактом. 1-2 і зараз неймовірно цікаві останні хвилини нас із вами очікують. Бабич. Бабич з м'ячем віддає на Лещенка і вже третє влучання у каркас воріт у другому таймі від Депс. Цього разу Дмитро Лещенко прибуває у стійку. Вишгород намагається завестися, знайти в собі сили на повноцінний камбек Феденчук. Засильна передача на Лимара. Першим на м'ячі опиняється Башаєв. Олександровський, передача у центр, Лещенко, ще один шанс марнує МФК Депс, продовжується атака і все-таки забиває. Команда в чорному, Аристарх Олександровський оформлює дубль, результативна передача в активі Дмитра Лещенка. 37-ма хвилина, рахунок стає 1-3 і все-таки можуть видихнути з полегшенням. Гравці, вболівальники МФК Депс, знову більш впевнена перевага в рахунку, в два м'ячі, грати залишається ще 3 хвилини всього. До речі, варто зауважити, що у цьому турі не бере участі лідер дивізіону «Бронз». Це «Френдс Тім». Зараз ще одна атака. Гребенюк пробиває повз ворота. Так, відкладене порушення правил для Вишгорода. Перший фол у другому таймі і жовту картку за спробу зірвати контратаку суперника отримує Віктор Олексюк. За жовтими натомість у нас рахунок 1-1. Лимар м'яч отримує на чужій половині. Неточна передача на Михайленка. Так, «Френдс Тім» пропускає цей тур. Це лідер дивізіону «Бронз». Єдина команда, яка перед початком туру випереджала МФК «Депс». І з огляду на такий факт, сьогодні у випадку перемоги «Депс» може піднятися на одноосібну першу сходинку у турнірній таблиці дивізіону «Бронз». Звісно, за втраченими очками «Френдс Тім» залишатиметься попереду, але в реальній таблиці саме «Депс» буде лідером. Незалежно від інших результатів, які сьогодні можуть бути зафіксовані, у лізі «Бронз» «Депс» у випадку перемоги набере 11 балів після 5 зіграних матчів. У «Френдс Тім» на 2 очки менше залишається 9 пунктів. Але «Френдс Тім» – це єдина команда у лізі «Бронз», яка ще навіть очок не втрачала. У них тільки 3 матчі зіграно, тобто ще 2 у запасі залишається у «Френдс Тім». А «Депс» натомість уже двічі встиг зіграти в нічию. Із «Земаном» та «Голден Стейт», якщо я не помиляюся. Така ситуація на горі турнірної таблиці. Для Вишгорода натомість ця поразка може стати третьою поспіль. У Вишгорода досі немає очок у дивізіоні «Бронз» цього сезону, а натомість безвиграшна серія на Street Football Challenge Київ, яка тягнеться ще з минулого сезону, сьогодні може продовжитися до 10 матчів. Дуже неприємна статистика для Вишгорода, але що вдієш. Зараз рахунок 1-3, грати залишається ще 2 хвилини, там у Фролова деякі проблеми, за обличчя тримається. Начебто все гаразд із 7-м номером МФК «Депс». Ще раз нагадаю, що далі у нас центральна битва в рамках цього туру у дивізіоні «Бронз» «Земан» Мелітополь проти МФК «Дженералс», тож нікуди не перемикайтеся. Фролов все ж таки повз ворота пробиває. От скільки моментів сьогодні змарнували представники «Депс» тільки в другому таймі. Команда в чорному тричі влучала у каркас воріт. Двічі в поперечину, один раз у стійку. А скільки разів ще повз ворота пробивали футболісти «Депс». Зараз м'ячу вже нікуди було діватися. Так, забиває Антон Лошак. Ось таке святкування, схоже, для своєї дружини. Можливо, дійсно очікується поповнення у сім'ї.
Антона Лошака. Принаймні, такий жест під час святкування голів роблять футболісти, у сім'ях яких незабаром станеться поповнення. Так, 1-4 став рахунок, Грушко віддав асист у тій ситуації. Тепер після цього голу вже остаточно можемо закривати питання щодо переможця. Цього матчу 43 секунди залишається, вже й самі футболісти Вишгорода все прекрасно розуміють. Похнюплені обличчя у гравців у біло-синій формі. Зараз Гребенюк ще пробиває, але Шамчук на місці. Грушко віддає праворуч на Лошака. Лошак уже у штрафному. Лошак п'ятою на Фролова. Той повертає, ну це вже занадто. Вишгород тим часом проривається у контратаку. Та ще й Фролов встиг повернутися. А от на користь Вишгорода неточний удар Богдана. 4 секунди залишається. І на цьому все. Так, лунає сирена, яка сповіщає про чергову перемогу Дебс. 11 балів набирає команда Антона Лошака. Підіймається на одноосібну першу сходинку в турнірній таблиці. Обходить Френдстім, але, звісно ж, за втраченими очками Френдстім залишається повноправним лідером бронзового дивізіону. Вітаємо Дебс з цією перемогою. Привітайте і ви, поставивши лайк під нашою онлайн-трансляцією. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.